300 метрів нового покриття, встановлення тротуарів та бордюрів, заміна дощової каналізації. Ці роботи на вулиці Гайовій у Тернополі комунальники планують завершити до кінця жовтня. Завдання непросте, каже заступник начальника управління житлово-комунального господарства міськради. Дорогу повністю розбили вантажівки. Жодного ремонту на Гайовій не робили давно. Проводилася була раніше ще років два назад, реконструкції цієї дороги було покладено піщану основу, з піску була покладена щебенева основа, але оскільки замовником була служба автомобільних доріг Тернопільської області, і вона в зв'язку із неякісним проведенням робіт на даній вулиці були роботи припинені. І так стояла ця вулиця запущена, без виконання будь-яких робіт. На виділені гроші 4 мільйони 900 тисяч гривень вдасться зробити лише чверть усієї проїжджої частини вулиці Гайової. Ще частина відремонтована ямково. Що стосується решти покриття, то його робитимуть наймовірніше вже наступного року. В цьому році на поточний ремонт коштів немає. Не планується вулиця Гайова робити поточний ремонт. Не планується. На другий рік, можливо, будемо щось думати про капітальний ремонт. Тобто 300 метрів і на цьому… Так, ну недоцільно, скажімо, робити поточний ремонт на такій вулиці, де потрібно капітальний проводити. Складності роботи комунальникам додають комунікації, які тут прокладені високо. Тим часом водії змушені об'їжджати місце ремонту вулицею Гайова-Бічна.